ми вирішили провести цю акцію, приурочити її до Всесвітнього дня боротьби із корінням. І наша така задумка – поставити ніби як маленьку театральну сценку, де ходять дівчата, переодягнені в противогази. Вони розташовуються навколо курячої людини, і таким чином вони дають їй зрозуміти, що ти не даєш нам дихати, ми не маємо чим дихати, ми в противогазах, захищаємось. Є медик і є смерть. Медик пропонує людині брошурки, де вказано адреси з лікувальними установами, де можна зробити флюорографію. Якщо ж людина відмовляється від того, щоб віддати нам пачку сигарет, ми даємо їй таке направлення, і смерть вручає символічні здорові легені. Як би кажучи, що вони тобі ще знадобляться. А якщо людина відмовляється, дає нам пачку сигарет, ми їм вручаємо цілий пакунок смачних яблук. Ми от вирішили зробити, можливо, то в тому році була більш легка така акція, ми зробили просто обмінювали яблука на сигарети. Цього ж року ми зробили трішки, навіть зовсім по-інакшому, ми також роздаємо яблука, також обмінюємо їх на сигарети, але й додали до цього смерть, тобто яка символізує ті погані звички, той весь негатив, те все, тобто смерть, ну тому що куріння не призводить до щасливого життя, це всі ми розуміємо. І ось в мене в руках є легені, що символізують саме ось так, що символізують саме здоров'я, тому що курці, як зазвичай ми знаємо, і в школі нас про це навчали, і ми самі це знаємо, що легені не здорові, не виглядають ось так, як зараз я показую. Тобто і ми даруємо ці легені тим, хто не готовий відмовитись від цигарок, щоб він розумів, що такі легені можуть бути у кожного здорової людини. Соціальний призив був к тому, що люди, які курять, можуть нарушати дискомфорт тих людей, які знаходяться рядом. Тобто, о чому ти говориш? Тобто, якщо я от курю, я мені може бути дискомфортно, коли чоловік курить рядом зі мною. Поэтому от були представлені люди в противогазах, що якби вони, знаходясь курильщиками, не чим дышати. Второй такой вот как бы позыв был людей, то, что вот это в костюм смерти ассоциировался с тем, что у нас легкие есть одни, и потому он вручал такие искусственные псевдо-легкие, чистые, что, возможно, в будущем кому-то из курильщиков они пригодятся, и пора уже сейчас задумываться. Потому что по статистике каждую шестую секунду в мире человек умирает от того, что злоупотребляет никотином.